У нас сьогодні буде нарада з представниками районів Львівської області і з представниками обласного управління обласного департаменту охорони здоров'я щодо того, аби визначити госпітальні округи Львівської області згідно методики, яка затверджена Кабінетом міністрів. Методика була затверджена 30 листопада, потім ми надіслали її в регіони, і регіони мають самостійно, зібравшися в дискусії, визначити склад і межі госпітальних округів і подати їх до Кабінету міністрів, де відбудеться перевірка на відповідність методиці. Якщо методиці вони відповідають, то автоматично вони затверджуються. Тобто рішення про госпітальні округи передано на місця. Ми якби діємо в дусі повністю, в дусі децентралізації, в дусі прийняття рішень там, де, власне кажучи, лікуються люди. От. Але є багато питань, і я приїхав спеціально, щоб відповісти на ці запитання. І я думаю, що за результатами наради також якусь інформацію ми вам дамо. Ця методика дуже проста. І там є, скажімо так, мінімальні вимоги до госпітального округу. Тобто ми не зарегульовуємо процес утворення госпітальних округів, ми ставимо обов'язкові вимоги, яких він повинен витримувати. Ці вимоги стосуються двох речей. Перше – це навантаженість на медичний заклад, який знаходиться на лікарні інтенсивного лікування, яких буде декілька таких вузлових на один округ, яка є похідною від кількості населення, тому що, відповідно, потік пацієнта в лікарню, він є прямим наслідком населення, яке там є, яке хворіє на певні хвороби, відповідно, звертається в лікарню. І друге – це доступ до послуг, доїзд. Тобто нам треба, щоб послуга була якісна, що є похідною від навантаження на лікаря і обладнання. І друге, щоб до цієї якісної послуги можна було доїхати за годину. Якщо ці вимоги витримуються, відповідно, формується мережа госпітального округу. І це не є дуже складно, тому що на сьогоднішній день пацієнти самі вже, скажімо так, протоптали шляхи до цих лікарень, і всі доволі добре знають, де є ці лікарні. Да? Тобто, фактично, задача регіонів – зафіксувати ці округи і далі їх розвивати.